Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Висуванці партії «Слуга народу» перемогли у Збариському і Чортківському виборчих округах. Там опрацювали 100% електронних протоколів. Представники дільниць області передають протоколи разом із бюлетенями до окружних комісій. 7 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства отримали поліцейські після закриття виборчих дільниць на Тернопільщині. У двох округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Це 164-й округ із центром у Збаражі і 167-й із центром у Чорткові. За результатами голосування перемогли висуванці партії «Слуга народу» Ігор Васильєв і Володимир Гевко. Загалом результати кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. На другому місці – Максим Черкашин від політичної партії «Голос». На третьому – Степан Барна від «Європейської солідарності». Обирали виборці серед 21 кандидата. На цьому окрузі опрацювали понад 81% протоколів. У 164-му окрузі з центром у Збаражі опрацьовано 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років, безпартійний, проживає у Тернополі, на вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 072 особи. На другому місці – свободівець Михайло Головко, на третьому – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі з центром у Зборові опрацьовано понад 97 протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Іван Чайківський, другий – Тарас Юрик від «Європейської солідарності» і третій – Володимир Кісілевич від «Слуги народу». У 166-му окрузі опрацьовано майже 88% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк, на другому місці – Ігор Сополь від «Слуги народу» і самовисуванка Алла Стечишин на третьому місці. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він – директор товариства навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий партією «Слуга народу». Йому 43 роки, за нього проголосували понад 22% виборців. Усього в окрузі проголосували 76 634 особи. На другому і третьому місцях Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» і Алла Квач від партії «Голос». У всіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу», повідомили голови цих окружних виборчих комісій Юрій Гумен, Євген Черемет, Іван Синишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурень. На 19-ту годину в Україні опрацьовано майже 71% електронних протоколів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Попередні результати такі. Більше 5% голосів набрали партії «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і партія «Голос». За результатами національного екзит-полу ці ж партії проходять до парламенту. Було опитано 11 629 виборців на 300 дільницях України. Похибка дослідження не більше 2,5%. Якщо голоси за партійними списками розподіляться точно так, як свідчать результати екзит-полів, то кількість депутатів від партії у парламенті може бути такою. «Слуга народу» – 127 депутатів, «Опозиційна платформа за життя» – 33, «Європейська солідарність» – 25, «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21 і партія «Голос» – 19 депутатів. Партії поділять між собою 225 місць у парламенті, друга половина ради – мажоритарники. Їх буде 199. Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 163 прийняла всі 85 протоколів від дільничних виборчих комісій. Про це повідомив голова комісії Юрій Гумен. Об 11-й годині там побував наш кореспондент Тарас Бурак. Це фойє Палацу культури «Березіль», в якому розташовується окружна виборча комісія номер 163. Представники дільничних виборчих комісій чекають, щоб здати протоколи з результатами голосування.
абсолютно непідготовлений процес приймання бюлетенів від дільниць. Не організовані ні місця для людей. Люди від ночі тут і на підлогах спали, хто на мішках, хто на підвіконнику, хто де шукав. Тобто, ну, великі претензії, в принципі, до тих, хто організовує тут на місцях, хто це мав забезпечити. Від 6-ї години знаходимося тут. Бачите, як всі сидять на бюлетенях, на бачках. Член окружної виборчої комісії номер 163 Михайло Соколовський розповів, чому утворилися черги. Це пов'язано з кількістю партій, які висувалися на дані вибори, і мажоритарних кандидатів. Дуже велика чисельність, тому відповідно треба кожного зачитати і скільки голосів за них було віддано. 23 кандидати, 23 партії – це досить багато. Наша процедура полягала в тому, що ми їх реєстрували, видавали їм номери, в порядку яких вони повинні були потім підходити і витягувати бюлетні, протоколи, які потім упаковувалися, і потім вони будуть направлятися у Центральну виборчу комісію. Потім члени ДВК підходять далі, показують свої протоколи, яких зачитує наш голова. Віддаються ці протоколи на перевірку. Якщо будь-яких інших порушень там не зазначено, не виявлено, ці протоколи ми голосуємо і затверджуємо. Перевіряємо, чи є помилки, арифметиці, і потім при відсутності помилок голосують за них, і ми вводимо їх в систему і підтверджуємо протоколи. Станом на 11 годину члени окружної виборчої комісії номер 163 прийняли близько 50 протоколів від дільничних виборчих комісій. Спостерігач за підрахунком голосів від кандидата в нардепи Тараса Серетного Юрій Моргун каже, значних порушень на цьому окрузі не зафіксували. Дуже багато нових членів і голів дільничних комісій. Тому виникає питання з оформленням самих протоколів. І тому дуже багато часу у членів окружної виборчої комісії йде на те, щоб перевірити ці протоколи і знайти ті помилки чи похибки, які там були. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що порушень громадського порядку під час здачі протоколів в окрузі номер 163 не зафіксували. Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 164 також прийняла усі протоколи від дільничних виборчих комісій. Їх на окрузі 308, повідомив голова цієї комісії Євген Шеремет. На 166-му виборчому окрузі на цю годину протоколи привезли 260 дільничних комісій із 270 зареєстрованих, повідомив голова окружної виборчої комісії Михайло Пласконь. І також скільки протоколів прийняли 165-та і 167-ма окружні виборчі комісії, ми зараз намагаємося дізнатися. Повідомимо вам про це у наступному випуску о 20:30. Ця виборча кампанія рекордна за кількістю незаконної агітації. Про це під час брифінгу сказав голова Комітету виборців України Олексій Кошель. За оцінкою спостерігачів комітету, найбільше матеріалів незаконної агітації було поширено від «Слуги народу», «Опозиційної платформи «За життя» та «Опозиційного блоку». Окрім цього, Олексій Кошель назвав ще одні проблеми позачергових парламентських виборів. Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. Також 7 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства отримали поліцейські після закриття виборчих дільниць на Тернопільщині. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета під час прес-конференції у Тернопільському прес-клубі. Також про можливі порушення, які зафіксували спостерігачі під час підрахунку голосів, розповіли члени громадських організацій «Нів року», Центр суспільних досліджень «Поліс» та громадянської мережі «Опора». Спостерігачі громадянської мережі «Опора» двічі викликали поліцію на засідання окружної виборчої комісії номер 166, каже координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. На засіданні окружної виборчої комісії номер 166, нагадаю, це безперервне засідання, яке розпочалося 21 липня о 20-й годині. Вже ближче до ранку спостерігач «Опори» зафіксував, що в будівлі, де знаходиться ця ОВК, в одному із приміщень члени дільничних виборчих комісій
комісій проводили чи то запис, чи то виправлення в бланках протоколів про підрахунки голосів. Оскільки нам невідомо, які саме вони дії вчиняли, але на нашу думку туди ознаки правопорушення, ми звернулися в правоохоронні органи для того, щоб вони з'ясували усі обставини та якщо є склад злочину чи правопорушення, склали відповідний протокол. Представник від творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Домбровський розповідає, спостерігачі зафіксували можливі порушення у ніч підрахунку голосів на 164-му виборчому окрузі. Три випадки було нашими спостерігачами конкретно зафіксовано, коли члени дільничих комісій мали при собі печатки. І, як уже поліція повідомляла, намагалися якісь робити виправлення. Ну, наголошую, законом заборонено вивозити печатку з виборчої дільниці. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик повідомив, що не зафіксував порушень, які би вплинули на результати виборів. Фіксувалися деякі певні процедурні порушення, вони були незначними щодо процесу запаковування тих чи інших документів, щодо процесу взагалі підрахунку голосів. Так? Тобто були до нас там звернення навіть до наших спостерігачів щодо тих ситуацій, які що вписувати в графі предмети, що таке предмети, так? От були такі питання там щодо бюлетенів, які не підлягають врахуванню. От, тобто говорить про те, що десь члени дільничних виборчих комісій, можливо, потрібно було більше попрацювати щодо підготовки. Поліцейські склали 7 адміністративних протоколів про можливі порушення під час засідань окружних виборчих комісій номер 164 і 166, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Йде мова про ДВК з Кременецького району, голова комісії, де в туалеті нібито, на думку представників одного з кандидатів, вносила зміни до протоколу. Насправді, коли розібралася, вона просто була перший раз в комісії, десь не знала, як писати порядок, скажімо так, чисто технічна помилка. І тому, щоб не забути, вона олівцем собі вносила, записувала ті зміни, які сказали їй на ОВК, і вони потім згодом мали повернутися відповідно на свої ДВК, переписати цей, внести уточнення в цей протокол, підписати і знову приїхати на ДВК. Що вони, до речі, вже і зробили, зараз успішно вже здалися. У двох інших випадках, де депутат обласної ради також помітив, нібито вносяться зміни. В тих таких двох випадках також інформація не підтвердилася, також була технічна помилка. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. У 164-му окрузі з центром Узбаражі вночі, коли працювала окружна виборча комісія, двоє чоловіків, один з яких представився журналістом, знімав на камеру і перешкоджали роботі комісії. Про це повідомила заступниця голови комісії Ярослава Табака. Подробиці знає наша кореспондентка Світлана Лазорик. Він буквально фізично втручався в роботу комісії, він знімався на камеру, а вже зранку, коли він працював тут цілу ніч. Цілу ніч він працював нас, він робив великі зауваження, він погрожував всім членам комісії, вів себе не дуже коректно. Зранку, коли ми перепровірили наших спостерігачів, перепровірили наших кандидатів-депутатів, які реєструвалися, він у нас не був взагалі зареєстрований. Члени окружної виборчої комісії викликали поліцію, щоб з'ясувати, хто ці чоловіки. Було таке звернення, у нас працівники поліції є всередині, є Нацгвардія, є спецназ, порушень громадського порядку не було, вони, ці представники засобів масової інформації десь щось робили, таке, що заважало членам ОВК, вони прийняли рішення для того, щоб їх видворити за межі ОВК, щоб вони не заважали. Ці люди погодилися, ніяких конфліктів не було, рішення було виконано. Це кадри інтернет-видання «Терміново». У 8:30 комісія 164-го виборчого округу зібралася на голосування, щоб вивести двох людей з приміщення, повідомила заступниця голови комісії Ярослава Табака. Шановна члена комісії, ставиться на голосування пропозиція про видання про позбавлення права бути по суді. На засіданні окружної виборчої комісії. На безперервному засіданні. Комісії на весь час роботи безперервного засідання. Довірена особа кандидата Ігоря Васильєва Павло Іванечко був присутній під час засідання комісії і розповів про ситуацію. Представники
від свободи, а саме так ми їх класифікуємо, ну, суб'єктивно, скажімо, тому що в одного з них було посвідчення журналіста від якоїсь там організації «Свобода» з їхньою символікою. Інший також має певне відношення до партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вони помітно нервували, дуже часто вони підходили до членів ОВК, намагалися щось вияснити. Це супроводжувалось і криками, і такими сварками, на що ОВК відреагувала. Голова прес-служби Тернопільської організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Андрій Тернопільський прокоментував ситуацію так. Це не так, це були наші два офіційні спостерігачі. Відповідних протоколів не було складено, актів про правопорушення зі сторони опонентів також не було складено. Відповідно, немає ні фото, ні відео підтвердження того, що саме наші офіційні спостерігачі від політичної сили «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» здійснили порушення цього законодавства. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збараський, Лановецький, Підволочиський і Шумський райони. Нагадаю, на цьому окрузі балотувалися 13 кандидатів, проголосували 88 072 особи на 308 дільницях. У дорожньо-транспортній пригоді в Кременці травмувалися двоє людей. Це пасажири ЗАЗ «Таврії», яка на перехресті зіткнулася із вантажівкою «ГАЗ». Аварія сталася о 8 ранку, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій вантажівки порушив правила проїзду перехресть і не пропустив легківку, яка рухалася головною дорогою. У 45-річної жінки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом лівої ключиці, перелом ребер справа, травма живота, забій шийного відділу. 15-річного хлопця, закрита черепно-мозкова травма, забійна рана лобної ділянки, перелом колінного суглоба. Їх доправили до Кременецької лікарні, про це нам повідомив диспетчер Кременецької швидкої Валерій Скалій. Також сьогодні в Тернополі на перетині вулиць Збараська, Лозовецька і провулку Галицький зіткнулися іномарка і таксі. Водій Toyota Corolla, виїжджаючи з провулку Галицького на головну дорогу на вулицю Збараську, не пропустив таксі «Ланос». Внаслідок зіткнення автівок травмувалась пасажирка таксі. Жінка звернулася до лікарні. Водії обох автомобілів були тверезі, повідомив Сергій Крета. Обидві автопригоди внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стаття передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Дочекайтеся.